Ми вас чекаємо 9-го. А ні, ми чого чекаємо, якщо вони вже будуть дивитися їх. Абло. Гарно погуляти. А, ні, ми раді вас бачити, не скажемо. Так, ми дуже раді вас бачити. Ми вас любимо. В нашому святі. Якщо ви на цьому святі присутні, знаєш, ви для нас важлива частинка нашого життя, нашої родини. Гуляємо! Гарно потусити нам всім. Пам'ятаю, як зустрівся з нею вперше на дискотеці в ліцеї. Перше боявся підійти, потім наважився. Вона вже хотіла виходити з зали, але я догнав її, запросив на наш танець. І ми танцювали, обіймалися. І в кінці танцю я запросив її, запропонував їй зустрічатися. Ну, вона мене відшила, сказала, я подумаю. Ну, написала тобі так. Та, і ми пішли гуляти. Була зима і було дуже холодно. І ми гуляли на вулиці довгий час там. І ми замерзали. Але було весело. А потім я привів її додому. Я дуже наважувався довго її поцілувати, як тільки наважився. З її під'їзду почали виходити бабуськи. Come back home to the ones who raised you. Вийшла одна, ну почекав. Вийшла потім друга за нею. Вийшла третя, четверта. Я вже думав, звідки вони беруться. All grown up in the face, black and blue. Ну, спочатку я сприймала як друг там. І можливо, з того я соромилась тобою цілуватися. А Андрій дуже настойчивий, ухажував за мною. От, і влюбився. Таку людину, як Андрій, треба ще пошукати. Він настільки добрий. Ну, добре, ця ще людина, яка до себе притягує позитив, добро. І вміє гарно пояснювати, настанови давати. Психує сариться на мене. З любля. Тоді тато ще дав мені машину вперше. Каже, куди їдеш? Кажу, на світі, за Вікою. Каже, за Турік, цією дівчинкою? В школі зустрічався. Кажу, да, тат. Каже, ну все, бери Мерседеса, їжай. Дав благословення своє, так сказати, і вже вернувся я з нею. Вже батьки вже питалися, коли там ти... Скільки часу пройшло, що ти тянеш, вона втече від тебе. Я кажу, та не втече, не втече. А потім якось я вирішив, дійсно, вже зустрічаємось більше, ну, якщо в сумі, то більше 4 років. І таку, як Віка, я не уявляю, де можна знайти настільки віддану людину, яка би дійсно постійно була на твоїй стороні, постійно старалася для тебе, віддавала всю себе нам. Нам двом, нашим стосункам, нашій майбутній сім'ї. Вона завжди думала не тільки, навіть не за мене, а якби за двох. There was a change in my chest. Ми вже хочемо цей день, бо зберуться всі наші найближчі люди. У нас буде вінчання, ми будемо обітниці давати. Беру собі тебе. Ну це серйозний крок для кожної пари, і ми вже перед Богом самі творимо. Вірність, щастя і спокійність. І не залишу тебе в цьому допомогу. Я думаю, вона буде ніжна. Я думаю, вона буде любляча. Я думаю, вона буде чекати мене, поки я заберу її.
Куди? За себе заміж. Підіжджає Андрій, приходить з букету, голос труситься. І він як стає на коліно, то це було гарно. Ще з моменту народження сказав, так. Людина знаходиться у пошуку себе. Думала. Свого призначення, своєї долі. І, звичайно, цей шлях встелений надіями, мріями і сподіваннями. Хто, так як і ти, був народжений, шукав і віднайшов своє. Time stands still, got eternity to go. Любити. А як є любов, то буде натхнення робити щось. Гори перевертати заради коханої людини. І дружити. Так, що я хочу, щоб ми з тобою завжди дружили. Мір не всегда. Хтось посвариться. Він завжди каже, Куся, бо ми сваримося за мене. Without a home, the world at my fingertips, fear they go blue, all in a life's work, in the name of you, felt like an eternity.